Спеціальні аварійно-рятувальні машини на базі шасі Ford Ranger призначені для забезпечення дій рятувальників під час проведення першочергових аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, заходів щодо пошуку постраждалих та надання їм домедичної допомоги, організації зв'язку та оповіщення під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тепер такий спецтранспорт є і в смілянських рятувальників. Автомобілі закуплені в рамках державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні на період до 2020 року. 6 листопада полковник служби цивільного захисту, заступник начальника управління ДСНС України в Черкаській області Вадим Полегенько урочисто передав ключі від одного нового аварійно-рятувального автомобіля легкового типу полковнику служби цивільного захисту, начальнику Смілянського районного відділу управління ДСНС України в Черкаській області Юрію Зайцю. Така машина – це ще одна можливість зберегти здоров'я та життя людей на автошляхах Черкащини. Смілянські рятувальники матимуть змогу вчасно надавати домедичну допомогу постраждалим з різними травмами безпосередньо на місці ДТП, де боротьба за життя йде на лічені хвилини, а іноді й секунди. Тому вкрай важливо, щоб були в наявності усі необхідні інструменти для порятунку людських життів, підкреслив начальник Смілянського РВО ДСНС України в Черкаській області Юрій Заєць.